Наша знімальна група сьогодні відправилась до артилеристів, аби на власні очі побачити, як працює на передовій самохідна артилерійська установка «Краб». Перше своє бойове хрещення САУ «Краб» польського виробництва отримали саме в російсько-українській війні. І тут вони себе зарекомендовують максимально з гарного боку. Польські САУшки сьогодні активно знищують передові командні пункти противника, склади з боєприпасами та паливно-мастильними матеріалами. Скупчення ворожої техніки, артилерійські батареї противника – одним словом, усе, що незаконно перетнуло наш кордон. І роботи у них сьогодні надзвичайно багато. За словами артилериста Дмитра, аби опанувати краба, багато часу нашим артилеристам не знадобилося. Два тижні. Два тижні, так? Це тиждень теорія і тиждень практики. Грубо говоря, ми тут навчилися. В передній частині корпусу САУ розташована силова установка та відділення управління. У середній та задній частині корпусу – бойове відділення. Боєкомплект САУ складається з 40 снарядів і 48 зарядів, які вона перевозить з собою. І як кажуть артилеристи, цього їм більш ніж достатньо, аби ефективно та маневрено вражати цілі. Ось так виглядає робота САУ «Краб» зсередини. Це вже результат цієї роботи. Знищено дві одиниці ворожої техніки та склад з боєприпасами. Олександр Соловій, Єгор Трошкін, Василь Соловій. Військове телебачення.